вибір локації, відкрити біля знакового місця для Дніпра будинку губернатора. Кілька діб роботи над сценарієм. Цілий день на знімальному майданчику і десятки невдалих дублів. Потім ще монтаж програми у кілька тижнів. І от перший випуск історичного телеквесту «Ми покажемо вам карти» вже вийшов в ефір. Кого ви готові віддати в обмін на мою підказку? Єпо. Надія відправляється в нашу таємну кімнату і буде спостерігати за грою звідти. А поки до наступного ефіру готується другий епізод програми, ділимося подробицями її створення. І тут, якщо театр починається з вішака, квест із пошуку локації. Наш вибір пав на музей історії Дніпра, інакше кажучи, будинок губернатора. Будинок губернатора – це така знакова будівля в нашому місті, вона має цікаву історію, яка показує майже крізь таку призму власне історію нашого міста. Ця будівля внесена до реєстру пам'яток національного значення архітектури. Будівля вразила і наших гравців. Та не лише цим, кажуть, запам'яталася їм участь в історичному квесті. Особливо мені було так приємно в такому захваті, коли була пісня «Ой, у Лузі». І коли можемо заспівати, і ми заспівали без всякої підготовки, все. Це такі моці, що ми разом. Заради такого єднання деякі гравці навіть відкладали важливі справи. Наприклад, власний день народження. Хтось може казати, ось в тебе було день народження, можливо, в тебе були інші плани, це ж такий особистий день. Але насправді ця зйомка і зробила його особистим. І тепер в мене є гарна загадка, що я там була саме у свій день народження. А згадати буде що, бо на знімальному майданчику відбувалося чимало цікавинок, розповідає художник. Художня керівниця проєкту. У нас просто під час зйомок дарували намисто. Це буде цікаво, це ми не виріжемо з програми. Буде цікаво подивитися, тому що вони дійсно за один знімальний день у нас проживали одне маленьке життя. Дуже весело, ми дуркували, ми танцювали, ми співали. Та передусім проєкт «Ми покажемо вам карти», який відкритий створює спільно з Національною асоціацією медіа, не про веселощі, а про боротьбу із російською пропагандою. Дивіться другий епізод програми вже цієї суботи о 19:30 і вдарте по ворожих фейках своїми переглядами та вподобайками. Каріна Зейналова, Еміна Арнаут, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».